Привіт і слава Україні! Отже, шановна громадо, ми маємо ряд новин на сьогоднішній день. Російські окупанти продовжують тиснути на Запорізькому напрямку, намагаючись таким чином десь спробувати прорвати фронт українців і зайти у тил угрупуванню наших військ, яке знаходиться на Донеччині. Паралельно російські окупанти тиснуть в напрямку Авдіївки, знову ж таки з цією ж самою метою зайти в тил українським військам, які знаходяться в Донецькому регіоні, зокрема Бахмутське угрупування наших військ і так далі. Я також бачу певні рухи, взагалі фронт ожив, і певні рухи відбуваються зараз також і на Луганському напрямку, де в нас набагато краще, як мені здається, позиції в контексті Креміна. І от в цьому сенсі, Сватове, я би наголосив би, що це є перспективний для нашого контрнаступу напрямок, але тим не менше про це ніхто з вас не знає, звичайно, де ми там підемо, а про це знає лише Залужний. І я на цьому тлі вітаю перші ластівки, перші сигнали, які вже відбулися з Давоса, що все-таки не буде зради на майбутньому Рамштайні. А навпаки, підуть, я так думаю, серйозні заяви наших західних партнерів. Тому що, в принципі, всі зрозуміли, що країна-терорист далі буде тероризувати нас, далі буде бомбити інфраструктуру, буде бомбити наші мирні міста і цивільні об'єкти. Для того, щоб це припинити, є декілька шляхів. Один із шляхів, звичайно, посилювати ППО, протиракетну оборону, але давайте не забувати, що балістичні ракети – це те, що сьогодні мають союзники Росії, можуть їй надати. Це такі країни, як Іран та Корея. Тому саме в цьому контексті Північна Корея мається на увазі з тим її недодиктатором Кім Чен Ином. Так от, саме в цьому контексті я хочу наголосити, що вічно десь брати ракети ППО для того, щоб вічно збивати ракети, котрі буде випускати Росія, ми не зможемо. Тим більше проти балістики не так-то просто боротися. Якщо мені не зраджує пам'ять, щоб коефіцієнт корисної дії навіть того ж самої системи Patriot був 0,7, так наближався би до одинички, то треба зробити по балістичній ракеті 3 пуски. А давайте не забувати, що це все дуже колосальні кошти, в тому числі і для наших західних партнерів. Я вітаю заяви генерала Ходженса, який нещодавно заявив, що в принципі Україна мала би знищувати не ті ракети, які до нас летять, а місця, звідки їх запускають. А це ми говоримо про кораблі. До речі, наголошую, я думаю, що ми скоро стикнемося з повторною атакою, тому що Російська Федерація, якщо не помиляюсь, 11 кораблів вивела в море. Це є ракетоносії. Тому треба бути уважними і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Бо в нас вже дуже багато людей, скажімо так, розслабились. Отже, повертаючись до бойових дій. Я також вітаю перші заяви, які ми почули від наших британських колег, що вони нам нададуть танки. І саме головне, пішла обіцянка надати Україні гелікоптери «Апачі». Це якраз ті такі вертольоти, які можуть боротися проти ворожих танків в тому числі. І я вітаю такі заяви з боку наших західних партнерів. Зрозуміло, що я в очікуванні того, що Німеччина все ж таки оприділиться, до кого вони хочуть бути ближче. До цивілізованого світу і захисту демократії у світі, чи далі будуть рішати питання щодо вирішення можливостей, щоб інші країни нам давали німецьке озброєння. Як у них є такі правила, без добра Німеччини танки «Леопард», дуже проблематично нам їх буде отримати. Тому в цьому контексті все-таки покладаю надії, що в Давосі ніякої зради до кінця не відбудеться, а що все-таки після цього, скажімо так, форуму гаманців, такого світового рівня, на Рамштайні відбудуться певного роду заяви, які поставлять російських окупантів в невигідне становище в Україні. Адже мобілізація в Росії відбувається, і їх є овер дофіга. Оцих от окупантів. Я наголошу, що оця тактика малих груп, яка сьогодні була примінена в Солідарі, в тому числі, це групи відділення, які йдуть озброєні стрілкатньою, мають з собою як мінімум один ПК, кулемет Калашникова, от покемонник ми його називали на війні, і маючи РПГ чи
інші там шмілі чи будь-які інші засоби протитанкового ураження, а також протипіхотного ураження. І ці от малі групи, і їх того м'яса в Росії є дуже багато. Тому нам з цим треба буде боротися. Але саме головне, що те м'ясо, яке сьогодні будуть набирати в Росії, воно прийде як підкріплення до діючих частин на території України. Наше завдання чим пошвидше це все утилізувати, щоб тим новобранцям не було до кого їхати на підкріплення. Тому що основна сила російської артилерії, бронетехніки зосереджена сьогодні саме в Україні. І в цьому контексті ми можемо, виграючи час, скажімо так, якщо західні партнери все-таки дадуть нам ту необхідну кількість танків і бронетехніки, ми будемо мати досить серйозні перспективи для нашого контрнаступу, про який заявляли, як то кажуть, вже давно і всі. Отже, закінчуючи інформаційний такий блок щодо бойових дій, я би ще хотів би наголосити на тому факті, який повідомляють сьогодні наші бійці з фронту, що оте от м'ясо, оті от малі групи вагнерівців і так далі, штурмуючи наші позиції, окрім того озброєння, яке всі називали, мають певну кількість боєкомплекту. І цей боєкомплект навіть проявляється в таких елементарних речах, що в них по 8, по 10 автоматних рожків. Ну, для того, для тих, хто, можливо, цивільні люди не знають, в українських збройних силах, в мене в батальйоні, на видачу йшло по 4 рожка. Розумієте, при великому інтенсивному стрілковому бойові забивати рожки патронами просто фізично нема коли. Тому я вважаю, що забезпечення наших підрозділів має йти не на тому рівні, що хто собі скільки рожків дістав і має, а забезпечення має йти на рівні, який ми можемо собі дозволити, в тому числі, а дозволити збільшити кількість елементарних речей, я думаю, можемо. Ну, якщо наш великий міністр оборони не може вирішити і цього питання в закупівлях для Збройних сил України, ну, то тоді, я думаю, що нам пора міняти міністра оборони. Але на це має зважати той, хто веде кадрову політику в Україні. А це є президент України. І це є його політична відповідальність. Але якщо наші бійці підтверджують ті факти, що дійсно не хватає таких елементарних стрілкових речей, то я хочу на це також зважити увагу. Повертаючись до міжнародних подій, я би звернув би ще увагу на вибори в Чехії. Там на сьогоднішній день закінчився перший тур виборів президента, і в фінал вийшли дві людини. Це один із них генерал Петро Павел, це генерал НАТО, який допомагає Україні, який під, ну, скажімо так, заявляє про свою підтримку Україні і проповідує цей фактор, що потрібно боротись проти Росії. Інша людина – це такий, ну, скажімо так, популіст, пан Бабіш. Це є теж кандидат в президенти. Я думаю, що нам варто тримати кулаки, що все-таки бойовий генерал став президентом Чехії. І я думаю, що допомога Збройним силам України якраз підвищиться. Тим більше, давайте не забувати, що на пострадянському просторі Болгарія і Чехія – це ті країни, в яких найбільше запасів отого совкового, як то кажуть, бойового спорядження, зокрема артилерії. Ось десь приблизно такі от речі я хотів сьогодні проговорити. Ну і повертаючись до наших речей, які відбувалися в Україні, я би хотів би звернути увагу на те, що в державі Україна є близько 17 тисяч компаній з російським корінням. І я вітаю те, що в нас навіть є вже законодавство щодо націоналізації таких активів на користь держави. Але, на жаль, не до кінця це законодавство відпрацьоване, тому що багато-багато кінцевих бенефіціарів заховані не за російськими прізвищами, а за прізвищами нібито європейськими. Хоча коріння росте там. Я дуже добре пригадую, як ми боролись проти компанії «Мегаполіс», це монополіст тютюнового ринку в Україні. Цей монополіст заховався, будучи спочатку, скажімо так, активом власника заводу Дігтярьова в Росії. Є такий пан Кісаєв, це соратник Патрушева, ветеран ФСБ Росії. А з другої сторони, в нього подєльником був Саша Стоматолог, син Януковича. Так от вони заховалися за іншими прізвищами, і компанія почала називатися «Тедіс». Мені дуже цікаво, і я думаю, що ми з вами дослідимо, тому що такий монополіст, окрім тіньового ринку і окрім офіційного ринку, мав ще брудні кошти. Так? Проти них ми боролися ще в 16-му році, скажімо так. Боротьба була з перемінним успіхом. Я думаю, що це питання також варто дослідити на тлі націоналізації російських активів.
Ну і неприємна новина, поки весь світ думає про санкції, поки весь світ намагається допомогти Україні, росіяни все-таки збільшили експорт мінеральних добрив до 70%. Ну, такий от світ. І хоча ми знаємо про те, що російські активи більше як на 300 мільярдів заарештовані у світі, Поки що, скажімо так, їхнє використання стоїть під питанням. Хоча, на моє глибоке переконання, вони мали би йти на відновлення інфраструктури України в першу чергу і на закупівлю озброєнь, яке нам конче необхідне для перемоги над рашистами. Я розумію, що дають на халяву, але не все можуть дати на халяву і не все можуть проспонсорувати наші західні партнери. Тому в цьому контексті, я вважаю, теж потрібно працювати. Ну, десь приблизно такі от мене думки з цього приводу. І на цьому, в принципі, можна і закінчувати сьогоднішній випуск. Я думаю, що ми з вами підпишемося на мій канал, поставимо вподобайку, щось прокоментуємо. Я на деякі коменти навіть намагаюся відповісти. І саме головне – це ваш перепост для того, щоб україномовний контент перемагав в медіапросторі України. Ми переможемо. Ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!